6 років тому у російському місті Чита подружня пара найняла жінку, яка має стати сурогатною матір'ю для їхнього малюка. Якби тоді герої цієї історії могли зазирнути у недалеке майбутнє, вони б однозначно відмовилися від цієї ідеї. На початку їй здавалося, стати сурогатною мамою – це нескладно. Дійсно, відмучилася 9 місяців і отримала стільки грошей, скільки за 3 роки не заробиш. І ця бездітна пара була такою уважною до неї. Подружжя обіцяло взяти на себе всі її буденні клопоти, купувати продукти, платити за квартиру. Ти тільки народи і ні за що іншим не турбуйся. Потім з'ясувалося, що яйцеклітини бездітної матері не підходять для запліднення. Ну то що? Вона ж молода, здорова жінка. Хіба їй шкода віддати власну яйцеклітину? Та за 30 тисяч доларів люди нирку можуть продати, не те, що якусь одну клітину. Перші дні своєї вагітності вона запам'ятала погано. Клініка, лікарі, сімейна подружжя, світло в очі. І вона нетерпляче чекає, коли нарешті це підсадження закінчиться. Хто б міг подумати, що цей природній і швидкий процес може стати настільки марудним? А тоді почався відлік. Вона щодня викреслювала дати в настінному календарі та рахувала, скільки часу лишилося до народження дитини і отримання гонорару. Вона правильно харчувалася і робила спеціальну гімнастику. Ще не вистачало, щоб через власну необачність вона втратила таку чудову можливість заробити. Світ перевернувся несподівано. Вона прокинулася вночі, бо відчула, як б'ється серце дитини. Її дитини. Та цього не може бути. Їй зробили запліднення лише кілька місяців тому. А зараз цей ембріон, ця маленька цяточка, виявляє ознаки життя. Так не буває. Схоже, їй просто наснився дурний сон. За кілька днів її повели на перше УЗО, і вона вперше побачила, що мала цятка перетворюється на щось людиноподібне. Наступні місяці перетворилися для неї на жах. Заспокоювати себе не вдавалося. І як тут заспокоїшся, коли мала дочка, а саме так це мала бути дівчинка, дрягала ногами та відбивала печінки? Кілька разів виникала думка піти та таємно зробити аборт. Додіть-ка ті гроші, тільки відчепіться, не мучте мене. А потім з'явилося рішення. Єдине вірне рішення. Це ж її яйцеклітина. Отже, це її дитина. Це однаково, якби вона мала випадкові сексуальні стосунки з чоловіком з того подружжя. А чому ні? В житті таке трапляється. Тож чому вона повинна віддавати свою дитину цьому чоловікові і зовсім чужій жінці? Вона сама зробить все, щоб забезпечити свою донечку всім необхідним. А гроші? Та хто ж продає власну дитину за гроші? До такого рівню цинізму вона ще не опустилася. Ближче до народження дівчинки вона змінила своє місце проживання і всі свої контактні телефони. Сама прийшла до звичайного пологового будинку та народила там дівчинку, яку зареєстрували як її дочку. Згодом ця жінка подала до суду. Вона вимагала аліментів від чоловіка, який цілком офіційно був батьком її дитини. Аліменти вона отримала, а бездітна пара так і лишилася без дитини.